Привіт, дружина, зв'язку Ростислав Романів, спікер, комунікатор, підприємець. Чому одні лише трендять, другі беруть і роблять? Така штука є в менталітеті закладена. Якщо ти говориш круто, в принципі, ти крутий. В даному випадку це закладалося нам ще з самого дитинства. Є багато якорців, які нам це якорили зі школи, з студентських років, коли ми відповідали правильно. У нас було дуже мало практичних завдань. Ми, значить, були круті, тому що всі нам плескали. З боку люди захоплювали, відповідь була правильна, ми відповідали по книжці. Відповідно, ми зараз хочемо так само передавати оцей стереотип, ділитися тою інформацією, типу, легко, бути впевненими, що це правильно говорити, але нічого не втілювати саме в життя. І ці стереотипи, вони руйнуються, тому що якщо ти нічого не робиш, і слова вони пусті, люди, які щось роблять, вони просто будуть від тебе відходити, а це вже не буде синергія з тими людьми, які щось роблять цінне для цього світу. А коли ти робиш щось цінне, то ти відчуваєш, що до тебе приходять і гроші, плюс повага, і плюс інші тобі хочуть допомагати тобі просувати це цінне. Та взагалі потім працює радіо на тебе, тобто, ну, як то кажуть, баба бабі сказала. Тому роби так, щоб справді твої слова потім перетворювалися в дії. Будь людиною слова. Відкинь погляди 97% людей, які просто оточують нас. Вони будуть говорити тоді, вони будуть говорити, які вони круті, які в них могли бути бізнеси, які вони могли відкрити проекти. Але в них метерся лівий палець на правій нозі, і вони вже не могли цього зробити. Не слухай, викинь такі от всякі штуки з голови, тому що такі люди, вони просто будуть руйнувати твою реальність. І бери приклад з тих людей, що беруть і діють. Знаєте, кажуть, чому трієшники, вони такі потім стають успішні? Так тому, що вони діяли саме в школі. Якщо вони не зробили домашнє завдання, вони починали, як то кажуть, шуміти в голові. Вони починали шукати виходи, вони починали дивитися, де все-таки можна знайти оцю краплинку інформації, як можна викрутитись. Вони починали діяти. І в житті вони також, якщо відчувають якийсь непорядок, вони починають діяти, крутитися. І це не випадково. Друзі, це не випадково, тому що це все заякориться в нас в голові. І я не кажу, що бути трішним, бо класно, чи підірешним. Просто треба подивитися на це тверезо, де ті якорці в нас ховаються, та й починати діяти в ту сторону, яка буде приносити більше задоволення. Повір, якщо дії твої будуть потім приносити тобі компліменти, винагороди грошові та взагалі визнання, ти будеш супер задоволений. З тобою був Ростислав Романів, спікер, комунікатор та підприємець. Якщо отримав краплинку цінного досвіду, нажимай лайк, ділись цим відео з друзями, тобі буде плюс до карми. Будемо на зв'язку. Па-па.